Після 10 днів боротьби за життя в обласній лікарні Дніпра помер боєць 93-ї бригади Юрій Тищенко. Поранення він дістав не на передовій, а на мирній території на військовому полігоні поблизу Дніпра під час танкових змагань. Це сталося 20 липня. Тоді раптово вибухнув боєприпас, який використовують для розмінування територій. Від розриву постраждало 8 бійців. Вони зазнали опіків та поранення різного ступеня тяжкості. У Юрія Тищенка були наскладні травми. Йому розірвало черевину та руку, і він втратив дуже багато крові. Незважаючи на зусилля лікарів, боєць помер учора вдень. Було проведено 4 оперативних втручання йому. Намагалися відновити цілісність кишечника, внутрішніх органів, але, на жаль, тяжкість стану не дозволила нам врятувати йому життя.